дожидается Варгаса. Варгас назад на руку. Рока бачит Дардера. Рока. Ударна позиція. Марк Рока. Він придумав пас. Такий момент. Варгаса. Варгас сам на сам. Варгас забиває. Супер передача Рока. Поки всі чекали, поки він чи битиме, чи не биде в поворотах. Він побачив периферійним зором Варгаса. Схоже, що аргентинець уникнув офсайду і забив на 62-й хвилині у ворота Зорі. Центральна зона провалилася. Вся центральна зона дала Ровці пройти. Вся лінія захисту не встежила за Варгасом. Ось дивимося. В центрі просто неймовірна дірка. І далі Чеберко вже вивалювався для того, щоб зробити штучний офсайд. Він був один проти двох футболістів суперника. Ну, звичайно, для Варгаса такий момент краще, ніж пенальті. Рока віддав хорошу передачу. Рока все зробив правильно, але футболісти Зорі повністю всі провалилися зараз в оборону. І як чотири захисники не встежили за двома гравцями Еспаньола, це окрім цієї безодні в центрі поля, яка виникла після того, як Рока взяв цей м'яч.